Знайомтесь, це Валерій Йосипович. Його будинок опалюється газом. Замість відпустки він вдома, бо всі його гроші пішли на опалення будинку. А це Андрій. Він опалюється дровами. Гроші в нього є. А відпочивати Андрію ніколи, бо він обслуговує свій котел. А ось сусід Тарас відпочиває в Єгипті. Він встановив тепловий насос MyCon, який заощаджує йому гроші на опаленні. MyCon – передові теплотехнічні рішення. Детальніше на сайті mycon.com.ua.